1680. Просто не додумується спитати. Має від початку 25. Церкова Запорізької Січі. Bluetooth mode. FM mode. Буде мати таку силу, як і. Звісно, важливо орієнтуватись на те, які у нас з ними стосунки. І якщо вони більш теплі, Play by USB drive. La que te digo que un vacío se llena con otra. Bluetooth mode.